Доброго ранку, шановні телеглядачі. Зараз без 5 хвилин 8 недільного ранку. Наша знімальна група на виборчій дільниці номер 141-198 по Карла Маркса 27. Невдовзі вибори тут розпочнуться. Ще до початку виборів на цій дільниці спостерігалася активність виборців. Під дверима зібралися люди, які поспішали проголосувати першими. Щоправда, у декого це наслідок плутанини з годинами. Не всі слов'янці привели стрілки годинників. Врешті-решт, після відкриття виборчої дільниці, першою проголосувала Раїса Іванівна. Поспішала, аби проголосувати за кращу долю. Яких змінень чекаєте після виборів? Порядка в місті. Обов'язково. Порядок, щоб має бути. Щоб краще обслужила ЖКХ нас. Саме це важливий вопрос теж. Щоб були побільше пенсії, ну і всього остального. Загалом на цій дільниці голосуватимуть 1533 виборця. 30 з них вдома. До виборів на дільниці готові. К виборам на цьому участку все підготовлено, все проходить як потрібно? Все проходить як потрібно. Відкрились вовремя, провели зібрання. Все нормально.